Колись давно старий індіанець відкрив своєму онукові одну життєву істину. У кожній людині йде боротьба, дуже схожа на боротьбу двох вовків. Один вовк представляє зло – заздрість, егоїзм, амбіції, брехню, жорстокість. Інший вовк представляє добро – мир, любов, надію, істину, доброту, вірність. Маленький індіанець, зворушений до глибини душі словами діда, на кілька миттєвостей задумався, а потім запитав: «А який вовк в кінці перемагає?» Старий індіанець ледь помітно посміхнувся і відповів: «Завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш». Немає виправдання бездушності, агресивності, жорстокості. І щоб не потонути в хвилях негативних емоцій гніву, роздратувань, незадоволеності життям, ми просимо вас зберегти в собі людське, поважати в собі людину і зробити все можливе, щоб залишити свій слід як взірець людяності, доброти і любові.